Доброго дня, що ви тут робите сьогодні? Стоїмо, хочемо впевнитися, що на нормандській зустрічі не здадуть Україну, не здадуть наші території. Тут стоїмо, будемо ночувати, будемо готувати куліш, каву, чай і все, що треба, і будемо тут стільки-стільки буде потрібно. Я вірю, що йому вистачить розуму використати те, що сюди люди прийшли, як аргумент у тому, що він не має права ані здавати території, ані йти на будь-які поступки у своїй розмові з Путіним. Навіть бачитися з ним не було варто, як на мене. Але якщо він уже пішов, то він має використовувати нашу тут позицію як аргумент у своїй дискусії. Прапор. Бойовий. Бойовий. Слава Україні, хлопці! Героям слава! Ми сюди прибули по поводу цієї теми. Ні капітуляції, припиніть здавати Україну. Тут написано, я, звичайно, також за ці слова, бо це моя рідна страна і, в общем, такі дела. Це й привело, щоб не було капітуляції. Люди хочуть покращення житті в Україні, щоб землі були українські, а не чиїсь. Тому що нам тут ростити дітей, внуків, всіх. Ми повинні бути хазяями на своїй землі, а не якийсь окупант повинен зайти на наші землі, і ми йому повинні віддати. І ми надіємося, що президент, наш президент, зробить правильний вибір. Ми його підтримуємо і надіємося, що він нам хороший результат привезе. Ну, ми сьогодні підтримуємо тут президента України в його бажанні отримати мир для України на умовах України. Принаймні, це те, що декларують усі його люди. Тому ми тут не проти президента. Якщо він справді за мир на умовах України, якщо він спочатку за безпеку, а потім вибір на Донбасі, тоді ми його тут підтримуємо. Ми заодно, ми хочемо, щоб весь світ бачив, що ми підтримуємо його прагнення. Ми просто студенти, постійно міняємося. Хто навчається, а хто ні. Типу, поки в когось немає пар, він приходить сюди і чергує. І залишається тут на місці. А яка ціль вашого перебування тут? Показати президенту те, що більш активні українці, вони вийшли сказати про те, що перемовини повинні закінчитися українською перемогою. І ніяк інакше. Ми сьогодні тут відстоюємо нашу позицію проти капітуляції, оскільки ми бачимо, кожен, хто тут стоїть, бачить, що президент, нинішній президент, намагається рухатися в бік Росії, намагається капітулювати перед Путіним, і нас це не влаштовує. Буквально всіх не влаштовує, хто тут стоїть. Тому ми будемо стояти, ночувати. Я з вчорашнього дня я ночувала тут. І я стою тут не так, як каже Андрій Богдан, наприклад, своїй збережі, що ми тут за 100 гривень стоїмо. Ми стоїмо за позицію, за країну. Ми розуміємо помилковість рішень. Ми усвідомлюємо, до чого ми можемо призвести, до чого призвести країну. І що окупація, яка є зараз на Донбасі і в Криму, вона не бойовики не зупиняться. Тільки наші відведуть війська ще далі, ніж зараз. Ми прокинемося в окупації. Повному місці, як колись прокинулась я. Слава Україні! Героям слава! А геройкам? Героям слава! Сьогодні зібралися, сьогодні і вчора, власне, зібралися для того, щоб донести нарешті владі свою думку про те, що ми проти миру будь-якою ціною, ми за мир тільки ціною перемоги. Ми проти капітуляційної цієї формули, ми проти загально відступу наших військ, відступу і продажу нашої капітуляції землі. Тобто ми за те, щоб боротися і перемагати, а не за те, щоб просто мати мир по неволенню. Який ваш прогноз? Що сьогодні відбудеться? Не знаю. Тому, власне, ми і стоїмо тут, тому що ми готуємося до всіх варіантів. Я думаю, що щоб не було, все одно Україна буде, але, звичайно, хотілося, щоб поменше було цих випробувань. Весною цього року
більшість українського населення, українського народу, купилися на такі собі роли. Щось на сьогодні відбувається. Доля України чомусь вирішується в іншій країні, в іншому місті, з іншими президентами. І, власне, наша акція, яка тут, і те, що ми тут перебуваємо, ми хочемо вкотре наголосити, поки що, тимчасово, або Верховному Головнокомандуючому, щоб він опирався в першу чергу на українську націю і українські сили. І наш достаток, наша українська мрія – це справа рук тільки нас, ніхто нам не подарує її. І він має зайняти доволі жорстку позицію. Допомагаємо висвітлювати інформаційно, комунікуємо зі ЗМІ, комунікуємо, що відбувається зараз. У нас тут ціла команда організації нашої молодіжної націоналістичної конгрес, вільні люди. Ходимо в співорганізатори руху опору капітуляції. Загалом ми займаємося безпекою, координуємось харчуванням, допомагаємо також людям орієнтуватися, що відбувається. На батьківщині Андреас Каунсом, якого українська влада воювала в добровольчих підрозділах. Наслідуйтесь,